почестями всіх полеглих побратимів. Будемо. Рішення ухвалені. Не тільки наша тактика. Доповідали наставці, як і завжди, главком та командувачі оперативних напрямків. Не тільки забезпечення боєприпасами, не тільки підготовка нових бригад, не тільки наша тактика, але й терміни. Це те, що максимально важливо. Терміни щодо того, як ми будемо рухатись. Будемо. Рішення ухвалені. Я дякую кожному солдату і сержанту, офіцеру і генералу, кожній бригаді, які підготувались. Вишити Вагнера. Вишити інших найбільш боєздатних трусів. Вот Рома! Це те, що максимально важливо. Термін.